Рифат Бей, если для крымских татар это была возможность сохранить хоть что-то, получить от политики ленинской, так называемой политики коренизации, зачем этот компромисс нужен был большевикам? Ведь фактически это была безоговорочная уже победа в Крыму. И кроме того, надо понимать контекст. Лидеры Курултая либо были убиты, либо уже покинули Крым. В Крыму бушевал 21 год. Голод — это один из страшнейших голодоморов на территории полуострова. Зачем это нужно было большевикам? Я думаю, тут треба дивитися трошки ширше. Розпад Російської імперії, він викликав у всіх пригнічених народів Росії бажання скористуватися цією ситуацією і самостійно вирішувати свою долю. Кримські татари були не поодинокі в цьому бажанні. 1917 рік, перший Курултай, оголошення Кримської Народної Республіки, запрошення інших етнічних спільнот російської, української до проведення своїх національних з'їздів і потім вже проведення установчих зборів Криму для того, щоб збудувати єдине державне утворення. Все це не сталося. 21 рік вибудовується нове державне утворення з розпадом Російської імперії, і воно вибудовується через широкі потоки людської крови. Йде громадянська ще війна, до речі, вона завершується лише в 1922 році. І в цій війні мільйони людей, яких вбивають повсюду, і та влада більшовицька, яка захопила всю цю владу, вона дуже потребує підтримки на те, що вони тоді називали на національних окраїнах. І більшовики ніколи, коли вони йшли на ті чи інші особливості держава-утворення, те, що потім отримало назву СРСР, вони ніколи не виходили з глибинних інтересів тих народів, чиї долі вони намагалися вирішувати. Вони виходили з потреб тієї держави, яку вони вибудовували. Я зараз не буду говорити про класову боротьбу, про диктатуру, пролетаріат і таке інше, але в Криму це один із класичних зразків, як вибудовувалася ієрархія державної влади, де диктатура була не пролетаріата, а диктатура партійної верхівки нової більшовицької партії, задля того, щоб максимально сконцентрувати всі можливості управління новою державою. Але, зрозуміло, я хочу завершити свою вже довгу відповідь на ваше запитання, більшовики не могли уникати тих питань, яких очікували люди і цілі народи, і тому вони на перших порах вони дійсно давали можливість цілим народам, в тому числі кримським татарам, уявляти, що нібито все це те, що відбудовується, це йде задля їхніх інтересів. Мало що хто бачив, що вибудовуються механізми задля того, щоб потім всіх привести в єдине стойло. В Криму не встигли оголосити автономну республіку, вже це було в листопаді, якщо говоримо, це 18 жовтня, це постанова щодо створення, а 8, 9, 10 листопаду це вже в Криму проводиться цей з'їзд кримський, затверджується Конституція, таке інше. А в грудні 21-го року вже перші відкриті прояви голоду, де тисячі людей, і особливо в сільських районах, вмирають від голоду. І незважаючи на те, вже нова республіка, вона працює ефективно задля того, щоб вибирати продукти, і в першу чергу зерно з Криму, і направляти їх в інші регіони новоствореної держави, більшовицької держави.